Друзі, усім привіт! Вас вітає X-Sport, вас вітає Українська хокейна ліга. Чемпіонат УХЛ Перематч розганяється. Ну і розпочинають п'ятий сезон Херсонський Дніпро і Білий Барс. Даніл Мороз на те, щоб китка завдавати. Вадиму Петрашенкові не дозволили зіграти на партнера. Кидок, гол 1-0. Перший гол в сезоні для Херсонського Дніпра. Антон Крисанов дебютну шайбу свою закидає. Антон Крисанов по ходу плей-офф прийшов до Херсона. І ось відкриває лік своїм голам і лік голам у цьому матчі. Нового сезону він підготувався. Ну і продовжує бути основним у Херсонського Дніпра, хоча по ходу регулярного чемпіонату. Зараз він пропускає від тарана по ходу регулярного чемпіонату. Комотов і Петров будуть, очевидь, половинити ігровий час. Павло Таран зрівнює рахунок. Ну і Барси на куражі. Одразу в чужу зону після вкидання. Підставлена ключка 2-1! 2-1, Білий Барс творить диво. Ну, проміжного характеру наприкінці першого періоду. За лічені секунди двічі забиваючи. І Дмитро Даниленко, по-моєму, другу шайбу закидає. Таран і Даниленко перевертають усе з ніг на голову. Покарати Білий Барс за спортивну нахабність. Шайба не опиняється у воротах. Дорофеєв в стійку влучає, вона вилітає, шайба за спину у Кирила Кучера. Ось це так момент. Ще кидок по воротах Кучера, шайба в воротах, 2-2. Ілля Дикало завдавав китка. Є один вихід, не сам на сам, але небезпечний у Білого Барсу. Благий пас віддає Даниленко. Хомутов лежить на льоду. Хомутов! Олександр Хомутов рятує Херсон від третьої пропущеної. Як же ж валиться оборона Херсонського Дніпра в останні хвилини. Комбінує із Зайцевим. Зайцев через весь майданчик. Фірмовий пас. Шайба в воротах. 3-2. Як по нотах розігрує Дніпро цю більшість. Третя п'ятірка Дніпра у вогні. Білий Барс у вогні. 3-3. Що за матч сьогодні видають нам команди? Не згнітився білоцерківський клуб. І Хомутов третій пропускає. Я не знаю, як там домовлялись чи ні. Про заміни Хомутова Петров через певну кількість пропущених шайб. Благий віддає. Даниленко перед воротами. Даниленко знову одним рухом усе вирішує. Дорофеєв. Дорофеєв віддає. Воробйову. Кучер відбиває. Воробйов не забиває якимось дивом зараз. В порожній кут паралельно лінії воріт шайбу він відправляє. Повертає йому партнер Гасніков. Гасніков на дальню стійку і знову якимось дивом не забиває Дніпро. Цього разу Дорофеєв. Макаров. Прошиває Кучера Денис Макаров. Перший гол його в чемпіонаті. 4-3 на користь Дніпра. Ну тут небезпечна гра, ось Скопінітою з боку Цілогородцева.